А тепер переведемо погляд на наших сусідів. Вже 5 місяців поспіль білоруси виходять на мирні акції протесту через фальсифіковані вибори, перемогу в яких вчергове здобув Олександр Лукашенко. Люди прагнуть, аби він подав у відставку. І в країні провели нові, чесні, прозорі вибори. Втім, час іде, а марші протесту закінчуються не менш масштабними затриманнями. Тож, чи є вихід із цього замкненого кола? Дивимось у нашому матеріалі. Вибори президента Республіки Білорусь цьогоріч пройшли вже вшосте та найбільш скандально. Під час виборчої гонки потенційних опонентів Олександра Лукашенка, який керував країною понад 20 років, щоразу відсіювали з ряду різних причин. Недопущення до участі та арешти опозиційних кандидатів президента спричинили суспільний резонанс і, як наслідок, масові протести. Та це був лише початок. 9 серпня в Білорусі відбулися офіційні президентські вибори. ЦВК оголосила перемогу Олександра Лукашенка з результатом у понад 80% голосів. Натомість його головна опонентка, опозиційна лідерка Світлана Тихановська, отримала всього-навсього 10% голосів. Лукашенко Олександр Григорьевич, за нього проголосувало 4 652 423, или 80,23%. Тихановская Светлана Георгиевна, за нее проголосовало 574 312 человек, или почти 10%, 9,90%. Та на тлі нових протестів інформація від ЦВК про оголошення Лукашенка знову президентом ще більше підбурила населення. Тож, окрім протестуючого Мінська, прихильники опозиції почали виходити на масові акції із інших міст країни та вимагати перерахунку голосів. Часом опозиційних лідерів, які також вимагали відставки Лукашенка, зачинили за ґратами. Інші ж кинулися тікати з країни. Я думала, що вся ця кампанія мене дуже сильно закалила і придала мені стільки сил, що я видержу все. Но, мабуть, я так і осталась тою слабою жінкою. Многі мене поймуть, многі мене осудять. А многие его возненавидят. Но, знаете, не дай Бог оказаться перед таким выбором, перед которым оказалась я. Та вже згодом мирні акції переросли в сутички з омонівцями. Війська почали розганяти протестувальників водометами, сльозогінним газом, використовували світлошумові гранати та навіть стріляли зі зброї. За даними білоруських правозахисників, силовики щодня затримували по декілька сотень людей, серед яких велика кількість студентів та представників ЗМІ. Дії місцевих та їх вимоги щодо проведення нових виборів не зупинили Лукашенка. Та вже 23 вересня розпочалася операція інавгурація. На посаду президента він вступив таємно від ЗМІ та суспільства, адже офіційної інформації про церемонії не було. Біля Палацу Незалежності місцеві помітили скупчення техніки і військових, а до самої будівлі під'їхав президентський кортеж. Попри те, що інформація про церемонію не розголошувалася, а прес-секретар президента країни не відповідала на дзвінки журналістів, на заході були присутні декілька сотень осіб. Тож церемонія таки відбулася. Олександр Лукашенко виголосив присягу білоруською мовою, поклавши праву руку на Конституцію, після чого голова виборчкому вручила Олександру Лукашенку посвідчення президента. День вступлення в должность президента, день інаугурації – це день нашої з вами победи. Убедительний і судьбоносний. Ми не просто вибирали президента країни, мы защищали наши ценности, нашу мирную жизнь, наш суверенитет и нашу независимость.
Та навіть після інавгурації Олександр Лукашенко не отримав прихильність свого народу, а навпаки. Велика Британія, Канада, країни Балтії, Європейський Союз та США запровадили санкції проти самопроголошеного президента та інших офіційних осіб, які причетні до фальсифікації виборів президента Білорусі та жорстокого придушення акцій протесту. Режим Олександра Лукашенко несе відповідальність за низку порушень прав людини проти опозиційних діячів, засобів масової інформації та народу Білорусі після фальсифікації виборів. Незважаючи на численні заклики міжнародного співтовариства, він відмовився вести діалог з опозицією, натомість вирішивши подвоїти свої жорсткі репресії. Та попри це Лукашенко звинувачення у фальсифікації виборів відкидає. Тим часом масові протести тривають, як і затримання, а також катування затриманих силовиками мітингувальників, які вимагають відставки самопроголошеного президента. За даними місцевих правозахисних організацій, від початку протестів через затримання силовиками пройшло понад 30 тисяч осіб, серед яких є більше 10 загиблих. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».